Я велику увагу приділяю саме питанню російської агресії проти України і тому, щоб наші союзники були об'єднані. Потрібно розуміти, що наші європейські союзники можуть не бути в змозі зараз зробити такі кроки. Ми, Сполучені Штати, насправді є чистими експортерами енергоресурсів, тому ми можемо робити ті кроки, які інші не можуть. Їм потрібно робити більш довгострокові кроки з огляду на залежність від російських енергоресурсів. Наші команди об'єднані в тому, щоб тиснути на Путіна. Звичайно, ці кроки також позначатимуть витрати і для Сполучених Штатів. Як в своєму першому зверненні я заявив, що захист свободи має на увазі і витрати. І це зрозуміло. І республіканці, і демократи дуже чітко висловлюються про те, що це треба зробити. Протягом минулих тижнів президент Зеленський декілька разів зі мною говорив, і ми продовжуємо консультуватися з ним, також з нашими європейськими союзниками щодо підтримки України і українського народу. Тому ми надали більше 1 мільярда доларів безпекової допомоги Україні, поставки оборонної обладнання. Щодня надходять до України, і ми координуємо поставки з Німеччиною, Фінляндією, Нідерландами. Ми також надаємо гуманітарну підтримку для народу України, тим, хто в Україні, і тим, хто зміг виїхати в сусідні країни через гуманітарні організації, десятки тисяч продуктів харчування, ліків постачаються.